Так, ну що, будемо до роботи ставати. Так, дуже-дуже рано, майже нічого вам не видно. Треба включити моргалочку. Та включити. О, Наталя прокинулася. Я їй там відправив. Відправив, як вона віршики про Лесю Українку читала в 2014 році. О, Ростик, вітаю. Не спиш же, друже. А там на східному збережжі 3 години різниці. Так, ну що, включаємо прибори. Включаємо світло. Та підемо все перевіряємо. Так, щоб я себе тільки не захлопнув на вулиці, бо я такий красавчик, що можу. Так. Що тут прибори показують? Ще холодно, 17 градусів по Фаренгейту. Я не знаю, скільки це по Цельсію, але це мороз. Падало снігу, треба все помацати. Бачите, скільки снігу вкрило все. Все мені покрило снігом. От така дура їде до покупця, який її купив. Через цю Америку треба провести. Так, все видно, все працює. Колеса начебто накачані. Так, а що це тут таке відбувається? А це щось тут не доглядів. Ну ладно. Дуже широкий, незвично, щось я давно не возив такого широкого. Старчить по обидві сторони. Нападало трохи снігу. Ось це я тут ходив. Прикольно. А, ну тут красиво взагалі. І так тихо було взагалі. І від ріки стоять, і червоні вогники. Я вже змерз. Так, не туди рукавички. Вона тут була. Дірка щось залишилося. Бачите, яка в мене камера тут? А тут ще одна. І це я буду робити цілий проєкт. От. Ну, а телефон вже так.
Так, ну що, прогріватися будемо чи не будемо? Температура води. Стрілка навіть не піднімається ще. Це масло в двигуні. Двигуном я дуже задоволений. Це у нас зарядка батареї. Батарея майже повністю заряджена. Так, трошки зараз візьме. Бо чим більше ампер, тим більше, значить, вони беруть. Це у нас напруга мережі. 14,2 вольта іде, тобто, зарядка. Що тут у нас ще? Це оберти двигуна. Температура. Це у нас повітря одна система. Повинно бути не менше 110. Це друга, тобто все нормально. Це у нас скільки палива, трошки більше половини, два баки, лівий і правий. Це у нас турбіна, вона зараз не задіяна, тому що ми стоїмо на місці. Це у нас температура масла в моторі. Ну, вона якби трошки нижча, ніж температура води повинна бути, але вона теж ще не піднялася. Далі у нас температура в передній осі, задньої цієї, ну, які крутять, да? Лежить ще не нагрілося. Трак буде рухатися, воно потрошку нагріється. Далі, цей датчик показує тормоза, з якої силою нажимаю. Ось я натискаю. І ось я відпускаю. Далі, тут показує, оцей показує, яке зараз, як зараз давить на сідло. Тобто дуже-дуже важкий вантаж, ну це занадто багато показує, бо зараз на горці стою. Коли я знімусь, то буде десь 82 показувати. Ну це максимальний, який я можу дати навантаження на колеса трака. Треба буде додати третю ось. Це показує, як пропускає фільтр, паливний фільтр, як пропускає дізель. Ну, якщо вище 5, то вже фільтр треба міняти. Зараз дізель густий, дуже-дуже холодно, це нормально. Трансмісія, температура, майже ніколи не піднімається. У мене трансмісія якась ідеальна, не нагріється, не перегрівається. Одного разу, я взагалі думав, цей датчик поламаний, але одного разу десь в горах там їздив, то побачив, що піднялося от до першої, до 150 градусів. Ну, це по Фаренгейту. Далі, це повітряні фільтри. Прекрасно пропускають повітря. От газую, навіть стрілка навіть насовується. Тобто все нормально. І це... А це що таке? А, це який зараз воздух, тиск воздуху повітря в трейлері. Тормозна система, вона повітряна, система підвіски теж повітряна, щоб ви це розуміли. Тобто в трейлері зараз воздуху нема. Чому там нема воздуху? Тому що я його не подав. Зараз я включу світло. Ось ви побачите, оце перекриття воздуху до траку, тобто це паркінг брейк. Якщо потягнути цю жовту ручку, то трак, ну, загальмується на стоянці. А червона – це також як брейк, паркінг брейк, тобто тормози, гальма для трейлера. Якщо її нажати, що я зараз роблю, то в трейлер піде повітря, і ось у нас індикатор одразу, бачите, пригнув до 100, але буде більше. Зараз там за ніч подушки трошки здулися під такою вагою і перекритим повітрям, і зараз там буде воно потрошку накачувати, щоб трошки підняти трейлер, бо він може 2 см від землі тільки зараз. От. І як бачите, тиск на п'яте колесо, тобто на трак, тиск зменшився 100, бачите, як я і казав, десь на 82, на 85 впав. От, також в мене тут є регулятор пічки, яку я ще не включив, бо ще не прогрівся двигун. Що тут ще є? Це додаткові переключателі, якщо щось встановити, якийсь тут, я не знаю, ялинкові прикраси. Це на трейлер додаткові. Теж туди прикраси якісь ставити, бо це класичний трак, ви розумієте. Я його ще не обладнував всіми цими
ліхтариками красивими, щоб він вночі їхав як якийсь Орієнт-експрес. Аварійка. Це тормозити двигуном. Зараз я це буду задіяти, коли поїду з горки. Поки мотор не прогрітий, ця штука навіть включатися не буде. Тому я не можу почати рух, не прогрівши двигуна. Бо зараз в мене буде такий затяжний спуск, і я дуже важкий, і сніг, і це досить небезпечно. Тому треба повністю підготуватися для цього. Далі, це круїз-контроль. А коли трак стоїть на місці, то цим я можу робити так зване PTO, Power Take-Off. Тобто, ви бачите, двигун вже попрацював пару хвилин. Але температура ще низька. То що я можу зробити? Я можу поставити на круїз. І тепер, натискаючи сет наверх, зараз подивитися, що буде відбуватися. Натискаючи на сет, я піднімаю оберти двигуна. Ви чуєте, як навіть звук помінявся. І поставимо, наприклад, на 800 обертів. Бо холостий ход був 600, поставили на 800. І зараз він якби швидше почне там все ганяти. Ну, спочатку треба пару хвилин дати, щоб просто припрацювався. Далі, ця кнопка, бачите, ці кнопки всі далі захищені такими бар'єрчиками, щоб ненароком не натиснути. Ця кнопка існує для того, щоб п'яте оце колесо, тобто сідло, на яке чіпляється трейлер, щоб я міг його пересувати вперед-назад, тобто розподіляти вагу. Це блокування диференціалу між мостами, це блокування заднього моста, це я можу, і я постійно користуюся цією кнопкою, опускати на подушках всю раму траку. Я її опускаю, коли чіпляю трейлер. Особливо, коли він завантажений, він дуже важкий, треба опуститися, щоб трошки легше було його якби зачепити, підняти. Це клімат-контроль. Це наші всі освітлення. Радіо, яке чомусь вже не включається, щось я йому вже зробив, щось я полупав там. Так, і тут у нас ще додатковий контроль. Це у нас світло в салоні, це у нас світло в спальнику, це примусовий вентилятор двигуна. І ось він включився. І ось він виключився. Так, і тут в мене аж цілих три ряда ламп, які підсвічують ззаді кабіни, прожектори такі стоять. Якщо їх повключаю, то вони повністю освітлюють, що в мене там в трейлері робиться. Ось я вам так спробую показати. Може в дзеркало побачите, що воно відбувається, коли включаєш і виключаєш. От. Тобто бачите, що там щось включається. Так, щось в мене запотіло всі вікна. Чому? Тому що треба зараз негайно дати повітря. Бо я нічого не буду бачити. Також тут в мене GPS. Global Position System. Дякуємо військово-морським силам Сполучених Штатів Америки, яким належить система навігації. Так, тут у мене екшн-камера, як я вам казав. Ця штука дозволяє мені сплачувати за платні дороги і також багато вейстейшн, вони на ходу тебе зважують, і якщо в тебе вага нормальна, то пропускають, і тут мені загорається зелена лампочка. Но зараз я везу негабаритний вантаж, як то кажуть у вас, тобто він дуже важкий. Цей екскаватор важить, як оцей трак повністю завантажений, наприклад. Як цей трак повністю завантажений, стільки важить мій вантаж, фактично. Та плюс ще мій трак і трейлер. І коли ти везеш такий вантаж, який вище ліміту, якби легально, то ти зобов'язаний заїжджати на кожну ваги. Незважаючи на те, що цей електронний
пристрій тебе пропускає. Так, що у нас тут ще? Ну і все. Отак от воно виглядає по дзеркалам. В дзеркалах дивимося, де там, що там, чи хтось вже під трейлер заскочив, чи ні. Ну, yeah. Технікою я задоволений, хоча є деякі глюки, на жаль, якість вже не та. Це в мене супер-пупер моє радіо. Дуже потужне. Б'є на велику дуже дистанцію. Потужність його нелегальна. Легальна тільки 5 Вт, тут десь 60 Вт, воно дуже потужне. Ну, таке діло. Бо мені коли... якщо з ескортом треба буде їхати, то треба буде перемовлятися. Та і плюс теж, до речі, я вже треба поміняти частоту. Бо стоїть на 17-му каналі, це тому, що я їхав з північа, з півдня на північ. А якщо їдеш з заходу на схід, то 19-й канал використовується. Бачите, все канали. І от я вам показую, міняється частота. Так. От. Повторюю, це класичний трак з повними приборами. Так, я знаю, що більш якби сучасні траки. Ну, цей трак 18-го року, не забувайте. Просто він в класіки все одно робиться. А всі ці сучасні, в них стоїть просто такий щиток приборів, як просто в легковому автомобілі. І нажимаючи кнопки, можна там... Ну, я тут теж, в мене є якби ось пристрій, де я можу тут багато чого якби собі там дивитися. Но мене це... Не цікавить переключатися. Нам треба, щоб все було одразу перед очима, а не ходити там по меню, натискати кнопки і вишукувати, що там треба. Тут в класику в тебе все перед очима, ти все бачиш миттєво. Так, ну... Так, вже попереджують проблеми на Eastbound. Eastbound — це в напрямку сходу. І саме в напрямку сходу я зараз буду їхати. Ось от, мій сусід вже виїхав. Да. Кенверт, дошка, сама красива вважається. Пітер Біл трошки відпочиває проти цього. Тут красиво воно все зроблено. От. І зараз почнемо потрошку рухатися. Трохи прогріється. Скло вже прогрілося, тепер мені треба переключити скла на скло і ноги, бо в мене ноги вже починають мерзнути. Так. І також я можу додати, щоб в салоні пішов теплий, тепле повітря. Ну, воно ще не таке тепле. Так, бачимо, що масло. Масло двигуна вже почало, бачите, стрілка вже пішла вверх. Бо ми дали 800 обертів, трошки більше, і двигун прогрівається. Ну, зараз 17 по Фаренгейту, тобто, скільки ж це? 32 по Фаренгейту — це 0 по Цельсію, 17 по Фаренгейту — це, я не знаю, ну, мінус 10, мабуть, точно є. Мінус 10. Червона підсвітка не дратує зір. Червона підсвітка вночі не вбиває ваше нічне бачення, щоб ви розуміли. Мене не дратує. Мені, наприклад, вночі все повинно бути червоним. Тоді у вас адаптація до темряви якби не міняється. От біле, отаке яскраве, оце вбиває. О. Я зробив, до речі, тут все якби зеленим. Я радіо теж зробив зеленим. Це якби кольор кенверту, і цю знайшов штуку. Це в мене стоїть тут, ну, трійник для прикурювателя, щоб це заряджався і GPS, і там планшет, і всі діла. От. Ну, вже трошки світліше становиться. От такий у нас тут відеоблог цілий получається. Воно вже бачимо, там, бачите, на сході вже смужечка якась рожева. Мінус 8, так? Да? Дякую. О, 8 морозу, ну, коротше. А я в піжамних штанах, ну це ж ненормально.
Каву. Та ні, не хочу я кави, я хочу. Я вже попив тут чогось іншого і зараз прогріється салон трошки. І будемо вирушати. На холодному двигуну я не хочу їхати, спускатися з гор, тому що можуть бути проблеми. Що там з цим ізбавами? До речі, треба радіо перевірити. Радіо чек. Check in my radio. Appreciate it, driver. So what was he saying about this bomb? There's a car on the shoulder right here, about the 123, I think, right around there. 10-4, thank you very much. Так, на ізбаунд машина десь на узбіччі улетіла з дороги, а я йду широкий. У мене такої ширини ця штука, якщо ви подивитесь в зеркала, бачите, де трейлер йде, стирчать гусениці. То якщо хтось буде стояти на узбіччі, я буду просто по центру своєї лінії їхати, то я просто, хто б там не стояв, я просто усю боковину вскрию як консерву. Ще кодова назва це bear, ведмідь. Ведмідь це поліцейський означає. Тобто, ну, бачите, вже 2019 рік, і вже в якийсь час думали, що ніхто не буде користуватися радіо, і всі перейдуть на смартфони, на ці Zello, на ці всі діла. Но, якби традиції ще живуть, і водії, ну, які підтримують традиції, ще 70-х років, попереджують одне одного про поліцейських, ну і все таке інше. Багато водіїв мовчать, бо, як правило, це іммігранти, в яких словниковий запас 50 слів, і по радіо взагалі дуже важко щось зрозуміти, якщо ти не дуже. Навіть якщо ти добре розумієш англійську мову, ну, ти не є, якби, не виріс в цьому середовищі, те, що говориться по радіо, воно дуже, якби, змінена і дуже важко зрозуміти. Ну, я, наприклад, перепитую. Я не соромлюсь перепитати, якщо мені щось не зрозуміло. Багато людей просто мовчить, навіть маючи радіо, тому що вони просто, ну, не здатні підтримати розмову або зрозуміти, що їм кажуть. No. Ну, і ще, якщо є акценти, багато людей Південних Штатів, в яких вимова, акцент дещо відрізняється. Наприклад, коли я приїжджаю в Арканзас, я в магазині, мені щось кажуть, я постійно перепитую. Я з першої спроби не розумію, що вони мають, що вони взагалі говорять. Тобто, зрозуміти дуже важко, зовсім інший виговор. Ну, така справа. Так, ну що у нас тут? Прогрівається потрошку. Так, щось дуже повільно. Ну, гріється, гріється. Ну, дуже повільно. Щось... Мотор ще холодний у нас. Тиск масла, дивіться, який скажений. Під 80. Тиск масла під 80. Ну, це каже про те, що мотор в класному стані дуже. Ну, і плюс масло ще холодне, тому воно більш густіше. А, ну, що тут у нас? Все світліше. І я вже можу пересуватися. Я вже можу пересуватися, вже маю право, тому що я не маю права пересуватися, якщо темно. Я не маю права пересуватися, якщо темно, бо коли темно, я можу якби робити перешкоду для інших людей. Так. Добре, як? Чи можу я вставити телефон? Так, щоб... Так, перекинути тут неможливо. Якщо почав стрімити вже так, да? Зараз я подивлюсь, чи можна його якось трошки опустити. Так, треба його тут якось спробувати зняти. Кудись його причепити, але... Причому так, щоб він мені самому не заважав. Тут
що він буде показувати десь тут, да? Тут в мене скло тріснуло від морозу, до речі. Це не камінець, нічого, це від морозу. Бо було дуже холодно. Я був вимушений. Так. Зараз спробуємо так. Може якось так. Я був вимушений направляти. Так вам буде добре видно. Так вам буде видно. А що, воно вібрує так сильно? Да, воно вібрує. На жаль. От рукою торкаюсь, тоді перестає. Ну, тут же, друзі, нічого зробити не можу. Я ж її тримати не буду, як буду їхати. Так що будете дивитися так. Вібрація буде проходити. Вібрація буде проходити, коли я буду газувати. Хоча я не думаю, що я тут сильно газувати буду. Зараз, друзі, поїдемо. Я сподіваюся, що дорогу вже розчистили до ранку. Ну якщо ні. Якщо ні, то це буде, да, прикол. Починаємо. Так треба, мабуть, на всяк випадок прищепитися тут паском. Я вибачаюсь, буде залежати. Так. Виповзаємо повільно. Зараз двигун вже нагріється остаточно. Сподіваюсь, мене чутно. Що у нас тут пише? Оце дуже важливо зараз прочитати, що там пише, скільки у нас спуск відсотків, як довго він відбувається. Так, спуск у нас, слава Богу, не такий крутий, 4%. І він буде 4%, і він буде скільки? 10 міль? Оце вже погано. Так, 10 міль. Ну як мені тут тормозити, щоб мене не понесло? Так, двигун використовувати будемо вже, де буде трошки чище асфальт. І я боюся, що ми гальмування двигуном на повну потужність не можемо використовувати, бо може понести. Хоча тиск непоганий. Тобто мене рятує те, що в мене дуже-дуже важкий вантаж. У мене зараз тисне 25-30 тонн на колеса трака, які тормозять двигуном, коли це треба. І придумуємо, з якою швидкістю ми будемо їхати. Я думаю, ми оберемо безпечну, відносно безпечну швидкість, 25 миль в час поки що, це 40 км на годину. Чи може трошки швидше навіть піти.
капоту. Пробуємо engine brake, як працює на середньому. Працює. Нема ніякого Майка. Майк додому пішов. Шукає Майка десь загубив свого приятеля. Десь свого приятеля хтось загубив і по рації викликає. Да, причепом теж окремо можна тормозити, але не бажано. Не бажано. Краще все. Просто 4% це не такий страшний спуск, це не 6%. От 6% 10 миль, то вже конкретика. От, я ще широкий, вони всі по узбіччю мене намагаються об'їхати. Ну, місця всім вистачить, я сподіваюся. Так, 30 миль на годину, якщо я буду їхати, 10 миль. Це я буду 20 хвилин спускатися. Ну тримає, тримає двигун. Тобто я гальма ще не натискав, тільки коли з'їжджав з цієї рестерії, бо там ви ж бачили, там такий сніг укатаний, слизький. Тут почистили дорогу трошки, трошки є льод, трошки є сніг, но гальма тримає. Моторні. Це моторні гальма зараз працьовують. Тобто і двигуни, і турбіна працюють на стримання. Бо я дуже-дуже важко їду. Машинки хай мене об'їжджають. Так, можна ще слабіше тормозити. Зараз два циліндри працює, до цього 4 циліндри, а на повну потужність всі 6 циліндрів тормозять. От, ну 2 циліндри не тримають, я розганяюсь потрошки. Тому я додаю ще 2 циліндри, 4 циліндри зараз буде. Упс, 6 зробив. Ладно, я думаю, можна додати швидкості. Там поліцейський з кимось розбирається на цій стороні. Я думаю, ми можемо додати швидкості, я щось вже занадто перестраховуюся. Давайте зробимо приблизно 40 миль в час, що є 65 км на годину. Повторюю, мене дуже сильно тримає те, що в мене дуже важкий вантаж. В мене колеса ж впаяні в асфальті, як то кажуть. Плюс я відчуваю, що спуск не такий крутий. Попереджають, що їде оверсайз, що треба акуратно об'їжджати мене, бо я широкий. І це при тому, що я там, в мене права гусениця повністю над узбіччям висить, а ліва, ну, я повністю тримаюсь в своєму ряду. Знову відпускаю педаль, включається гальмування мотором. Воно добре тримає трак, так що на швидкості 40 миль в час, тобто 65 км на годину, можна спокійно спускатися. Thank you.
я з штату Вашингтон, який на узбережжі Тихого океану і має кордон з Канадою. Штат Нью-Йорк, через всю Америку. Через всю Америку по північу причому. Так що, на жаль, був вимушений покинути теплі края свої. Теплу затишну Аризону. Це не ABS гуркотить, це гуркотить гальма двигуна спеціальні. Це двигун вигальмовує. Щоб не палити гальма звичайні. Бо якщо машиною можна постійно гальмувати, то трак, якщо в ньому барабанні гальма, то якщо їх тримати хвилин 5 з горки, то вони просто піде дим і вони загоряться. І буде полум'я, і згорить трейлер, а іноді і трак згорає. Таких красавчиків заходу від Денверу. Там є 2 чи 3 дуже-дуже затяжних спуску. І якщо водій неправильно вибрав швидкість спускання, я там, наприклад, завантажений спускаюсь десь 25-30 міль на годину. Не швидше. От. Якщо хтось швидко спускається, потім в нього загорається тормоз, гальма і вже навіть не тримає трак. Це дуже страшне. Ну, зроблені такі ловушки спеціальні, повністю наповнені щепнем, куди трак на всій швидкості може в'їхати, і там він і залишиться, поки спеціальна техніка не приїде його звідти забирати. Так, вже вуха заклало, так спустилися. 10 міль спуск, 16 кілометрів спуск. Якщо дуже потужні, то теж можуть зірвати колеса в занос. Вага зараз 55 тонн, я вважу.
приїхав. Давай же, давай, давай. Не бійся, давай. CR England. Багато новачків там працює. То вони так не дуже ще їздити вміють. Ще Фейсбук намагається стабілізувати картинку і робить ще гірше. От я пішов наверх, і мені зараз треба буде трошки переключатися. Пішов на підйом. Ніяк. Обганяй, тільки після цього вже їдь. Не плутайся під ногами. Мотор нагрівся, вже можна навіть вентилятор включити.
не перегрівався на затяжному підйомі. Штат Вашингтон. До Юти далеко.